Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. У Хмельницькому станом на 8 ранку виявлених хворих на COVID-19 немає. Про це Суспільному розповів начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, в інфекційній лікарні перебуває 75 пацієнта. З них двоє з підозрою на COVID-19. Це житель обласного центру, а також з Теофіпольського району. 19 хворих з діагнозом пневмонія, решта – інші інфекційні захворювання. Вчора, 26 березня, до інфекційної лікарні було госпіталізовано 9 осіб, серед них 6 з грипом, 1 з пневмонією. У жителя Нетішина виявили підозру на захворювання на коронавірус. Про це Суспільному розповів мер міста Олександр Супрунюк. За його словами, людина повернулася в Нетішин поза блокпостом кілька днів тому із-за кордону. Із сімейним лікарем зв'язався лише, коли з'явились перші симптоми. Наразі особу доправляють до Хмельницької обласної лікарні та встановлюють контактних осіб. Він зв'язався з лікарем і повідомив, що він хворий. Зараз виявляємо коло осіб, які з ним контактували. Такі особи зразу ж вимога самоізолюватися, на роботу їх не допускають. В крайньому разі ці служби, які комунальні, і також Хмельницька атомна станція зараз своїх працівників саме такий, скажімо, золотий резерв, маю на увазі, це ліцензовані працівники і керівний склад, вони вже зараз на ізоляції примусові, на казарменому становищі практично, щоб не допустити поширення хвороби. Тих, хто повертається у Нетішин, перевіряють на блокпостах, розповідає Олександр Супрунюк. Також тих, хто повернувся з-за кордону, виявляють через соцмережі. Також працює поліція і СБУ. Механізм такий, вся інформація поступає до ПМСД. Сімейні лікарі зв'язуються з цими, скажімо, своїми підопічними, виявляють, опитують їх, все повідомляють, що їм робити. Після того вся ця зведена інформація попадає у виконком поліції. Поліція з ними проводить роботу, маю на увазі, теж працює. Коли дистанційно, коли навіть відвідують, попереджають про відповідальність за порушення режиму карантину і самоізоляції. І також у нас виявляються факти, якщо факт є підтверджений, що людина не на самоізоляції, порушується режим, її попереджають, і зараз готується кілька постанов про притягнення до адміністративної відповідальності. Центр громадського здоров'я України станом на 10.00 фіксує в Україні 218 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з яких 5 летальні, 5 пацієнтів одужали та вже виписані з лікарні. За минулу добу зафіксовано 62 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Станом на ранок 26 березня 2020 року до центру надійшло 183 повідомлення про підозру на COVID-19. Всього з початку 2020 року надійшло 1124 повідомлення про підозру на COVID-19. Нагадаю, 25 березня уряд запровадив режим надзвичайної ситуації на всій території України на 30 днів до 24 квітня 2020 року. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. У Хмельницькому діє благодійна акція «Підвези медика». Її зініціювали активісти та блогери, які створили групи у соціальних мережах Facebook та Instagram «Коронавірус Хмельницький». Через них збирають гроші на допомогу у боротьбі з коронавірусом у Хмельницькому. Про це Суспільному розповіла співорганізаторка ініціативи Анна Ісламова. Підвези медика до лікарні. Теж багато зголошуються, пишуть, домовляються з лікарями, нам пишуть і медичний персонал, і навіть хто працює в столових, в лікарнях, теж пишуть, що їм не можна, вони живуть десь за містом, їм нема чим добиратися, вони зголошуються вже між собою. Люди нам пишуть, які хтось можуть підвести, ми напряму віддаємо контакти тих лікарів, які зголошуються, живуть десь поруч, вони зголошуються підвозити.
Посилання на чат «Підвези медика» в шапці профілю інстаграм-сторінки «Коронавірус Хмельницький». Мета чату – допомогти медичному працівнику доїхати на роботу в лікарню. Та з лікарні, додає Анна Ісламова. У Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин, який припинив свою роботу на час карантину, залишилась їжі для тварин на тиждень. Про це розповів директор закладу Сергій Пальохін. Як в умовах карантину доглядають за хижаками – далі у сюжеті. У зоокуточку після зими з'явилося багато нових мешканців. Про це каже директор реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін. За його словами, останнім часом до нього звертається багато людей, які хочуть віддати тварин центру. Дзвонять дуже багато так само людей, які набрали от екзотичних тварин на умовах цього карантину. Утримувати не можуть надати їм відповідні умови. І так само от звертаються з проханням, щоб ми могли забирати до себе. Тиждень тому назад ми з цирка забрали, спочатку власник, який виступав з тваринами, хотів здати на боню, це тібетські яки, от ви можете побачити, в нас два. Ну, ми домовились, переговорили і, скажімо, забрали от до себе, щоб зберегти їх, щоб могли приходити. Потім так само, десь місяць тому назад нам через суд в Закарпатській області були наші ребята-волонтери, вилучили є рішення суду. І зараз у нас прибувають два американських білохвостих орла, великі птахи. Так само з Київського контактного зоопарку відмовилися від насухи і єнота. Так само вони зараз, от це буквально пару днів тому назад, вони прибули до нас і зараз от проходять на карантині. В умовах карантину змінилася робота зоокуточку. Тепер сюди не пускають відвідувачів. Люди не приносять тваринам їжу та благодійні внески. Ми так само закриті, тільки їздимо постійно. От і ребята-волонтери нам трошки приходять постійно, які допомагають дивитися тварини, годувати, прибирати і так само обробляти, що їхні вольєри, клітки і саму територію ми хлоркою і хлористим розчином. Ми через день постійно оприскуємо, щоб дійсно, щоб не було і хвороба не зайшла до нас. Грошей в нас не вистачає, і ще от тиждень буду звертатися, тобто, до влади з проханням допомогти чи продукції, чи, допустимо, грошима, щоб можна було хоч, поки це йде епідемія в нас, щоб можна було утримати тварин. Тварини не винні в цьому, що вони так само стали заручниками даної ситуації. Поки ще тварини отримують необхідне харчування. Проте їжі залишилось мало, зізнається Сергій Пальохін. Нам потрібно овочі, фрукти, так само крупи, овес, там пшонка може бути, перловка, так само трошки грошей, щоб заправити машину і поїхати взяти солому і сіно. Ми як і раніше, так і зараз продовжуємо нашу роботу. Тварини не відчувають цього карантину. Сергій Пальохін додає, вони з дня на день очікують на поповнення. Має народити єнот та левиця. Чоловік просить небайдужих допомогти харчами. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось о 17:00.